Спосіб виграти духовний тріатлон. Роздуми над Божим Словом на понеділок 3-го Великоднього тижня. З діянь апостолів. Тими днями Стефан, сповнений благодаттю і силою, здійснював у народі великі знамення й чудеса. Та піднялися деякі із синагоги, що називалась Лібертинською, а також з Киренейської та Олександрійської, і ті, хто з Кілікії й Азії, і сперечалися зі Стефаном, але не могли протистояти мудрості й духові, яким він говорив. Тоді вони підмовили людей, котрі казали, що чули, начебто він говорив зневажливі слова проти Мойсея і Бога. Вони підбурили народ старших книжників і, накинувшись, схопили його та привели до Синедріону. Поставили фальшивих свідків, які говорили: «Цей чоловік не перестає говорити слова проти цього святого місця і проти закону. Адже ми чули, як він казав, що Ісус Назарянин зруйнує це місце та змінить звичаї, які нам передав Мойсей». Поглянувши на нього, всі, хто сидів у Синедріоні, побачили, що його обличчя було подібне до обличчя ангела. Одним із найважчих спортивних змагань з тріатлону є залізна людина. Тільки уяви, як виснажливо має тренуватися спортсмен, щоб пройти повну дистанцію у 226 кілометрів не більше, ніж за 16 годин 50 хвилин. Вона складається з 3,8 кілометра плавання, 180,2 кілометра їзди на велосипеді і пішого марафону на 42 195 кілометра. Змагання проходять щороку на Гаваях. Сьогодні перше читання показує нам людину, яка успішно підготувалася до найвищого духовного випробування – здатності залишатись радісним та умиротвореним у будь-якій ситуації, також і перед лицем смерті. Навіть противники святого Стефана побачили небесне світло на його обличчі. Ось як сильно він був сповнений Святого Духа. За аналогією, ми можемо уявити собі духовний тріатлон – таїнства, святе письмо, молитва, необхідний для гідного подолання дистанції земного життя. Таїнства. Справді, буває так, що нам не завжди легко йти на Євхаристію. Втома, поганий настрій, проблеми з дітьми, карантин. Ці та інші перешкоди спонукають нас недільного ранку надягнути ковдру на голову і поспати трохи довше, замість того, щоб шукати можливість потрапити до храму. Як і під час спортивних тренувань, нам треба долати цей спротив. Саме це є умовою преображення серця і розуму. Святе Письмо. Кожний професійний спортсмен постійно навчається. Переглядає навчальні відео, читає посібники. Сьогодні є сила вселенна навчальних матеріалів, які допомагають розробити і відшліфувати ефективні та виграшні стратегії для тренувань тіла. Так само можемо використовувати історії
притчі та всі повчання, які Бог дав нам у Святому Письмі, щоб Божий чоловік був досконалий, до всякого доброго діла готовий. Слухаючи Святе Письмо, наповнюючись ним, ми отримуємо від Бога благодать і мудрість без міри. Молитва. Відомо, що у спортсменів є спеціальні дні, які сприяють відновленню сил після виснажливих тренувань. Так і Бог щодня пропонує відпочинок, коли ми приходимо до Нього в молитві, у тиші насолоджуючись Його присутністю і миром. Ісус Христос щодня запрошує: «Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас». Хтось сказав, щоби зцілитись, ми потребуємо багато любові Божої. Господи, допоможи мені добре пройти свою життєву путь. Святий Стефане, молися за мене. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.